Ревнивий до смерті. На Чорнобаївщині чоловік зарізав власну дружину. Усе через ревнощі. Потім вирішив приховати сліди злочину та власноруч закопати тіло. Що не врахував зловмисник і на чому попався, дивіться у сюжеті. Сімейне вогнище для 55-річної черкащанки стало оселею смерті. Коли та приїхала додому після роботи, посварилась з чоловіком, бо він приревнував. А тоді у запалі схопив зі столу ножа і вдарив ним по шиї жінки. А за що ви її вбили? За ревнощі. Частину речей і мобільний телефон потерпілої чоловік спалив, частину заховав на горищі. Саме тіло погрузив у візок, прикрив металом та одягом і вивіз на вулицю, де воно й пролежало 3 дні, поки мешканець поряд будинку копав яму. У мене ящик був, сундук. І хотів цей сундук опустити туди, а потім її в сундук. Я не хотів її в голову землю, а хотів акуратно сунути. Загибла черкащанка працювала у Черкасах і не вийшла на роботу. Зникнення бідолахи помітила її родичка і колеги. Оглянути оселю жінки попросили дільничного. Ми прийшли з оглядом в домоволодіння цього товариша, подивилися, але жінки цієї не знайшли, оглянули територію, будинок із дозволу хазяїна. Тоді жінку шукали місцеві. Коли не знайшли, голова села зателефонувала правоохоронцям з району. 3 дні розшукували її за місцем проживання. Співмешканець нам повідомив, що вона виїхала в місто Черкаси. По опитуванню ми взнали у водіїв, що вона з села не виїжджала. Оперативна група вдома застала 67-річного чоловіка, який дуже нервував. А вже під час обшуку знайшли докази вбивства та понівечене тіло. На допиті підозрюваний зізнався у скоєному. Прес-служба поліції повідомляє, черкащанин уже раніше судимий. Чоловіка затримано в порядку 208 статті Кримінально-процесуального кодексу. За фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 115, частина 1 Кримінального кодексу України. Після скоєного чоловік планував покінчити життя самогубством. Натомість тепер йому світять 15 років ув'язнення. Яна Федоровська, Віка Новини.